Вітаю глядачі, Sony подивимося ще одну модельку Ford Transit бортовий від виробника Mini Champs. Це дилерська модель, ось так вона цікаво запакована. Ось такі тут написи німецькою мовою, зроблено в Китаї, але німецький дизайн. Ось така простенька запакована коробочка. Я вже нещодавно робив огляд. Ось так вона запакована, така пінопластова ще всередині коробка. І ще й блістер в пінопласті. Тут є напис німецькою, як виймати правильно, щоб не поламати. Тут такий ззаду є виріз, бо тут дзеркало виходить, щоб не поламалося. Ось такі цікаві коробочки в них. Ось, тут ще ззаду фотографія така Форда. Я вже казав, нещодавно робив огляд на Ford Transit, але була кабіна в нього подовжена, подвійна кабіна. Та й сам кузов був довгий. А тут він коротший трошки і двохмісна кабіна. Це був досить популярний, та він і зараз є, мікроавтобус і вантажний автомобіль, малотонажний в Європі. Їх багато і зараз їздить по наших дорогах. Я їх практично щоденно бачу. І з двохмісними кабінами, і такі, і з подовженою базою. Різні є. У мене вже є їх кілька версій. Це така. Досить гарно зроблено, мені подобається. Салон сірий весь, вилите, все гарно пророблено, просто що не профарбоване. Сіра пластмаса, ось така. Карти дверей гарно пророблені, видно всі ручечки, там кнопочки. Ось. Сам він такий важкий, тому що рама металева. В нього все метал і кабіна металева, тільки кузов пластмасовий. Тут знизу запасне колесо, видно гарно задній міст. Газовивідна система пророблена окремою деталькою. Видно кардан так гарно. Передню підвіску, імітація двигуна. Так, досить гарно пророблений. Ось фари, окремі детальки на капоті, логотип Ford. Гарно пророблена решітка радіатора. Як видно, гарно є. Повороти пластиком таким жовтим зроблено. Гарно. Дуже гарні фари зроблені. Ось. Тут вгорі габарити на кабіні і антена ще є. Ручки на дверях профарбовані. Напис «Транзит» є тут збоку. Колісні диски з прорізами. Досить непогано зроблені. Ось. Задні стопи окремі детальки. Всі поділені на сектори. Повороти, стопи, задній хід. Все гарно видно. Габарити ще є на кузові, але вони вже вилиті разом з кузовом, профарбовані просто. Ось така гарна моделька. Давайте її ближче глянемо. Oh, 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 oh
Сьогодні в нас на огляді був Ford Transit від виробника Mini Champs. Дякую за увагу, до зустрічі.